Молоді та перспективні художники презентували свої роботи у Центрі сучасного мистецтва М17. До Дня Незалежності в столичній галереї стартував 5-й за рахунком арт-проект. Цього року захід був особливим, адже практично у всіх роботах відчувалося відлуння сучасних подій в Україні. Главной задачей для художников, которые представили работы, было представить в своих картинах отображение реальности. Может быть объективной, может быть субъективной, может быть внутреннего мира. Експозиція вмістила більше 100 картин 30 українських художників. Тут можна було побачити роботи молодих авторів, таких як Ярослав Власюк, Ніна Ніконенко, Світлана Маркитанова та метрів своєї справи. Тут представлені сильніші школи України, сильніші класичні школи, але при цьому вони зробили роботи сучасні, не побоюсь цього слова, авангардні і наповнені смислом. Символічно всі представлені картини були без рам, що з однієї сторони вказувало на відсутність будь-яких бар'єрів, а з іншої – організатори таким чином не обмежували учасників у виборі теми. З-поміж робіт виднілися декілька полотен Давида Шарашидзе, грузинського художника, який вже тривалий час проживає у Києві. Ідеї автор черпає з буденних речей та подій, а ось для написання роботи потрібно усамітнитися. Якщо працювати, люблю працювати рано утром або пізно ночі. А, отак? Так. Ну, з однієї сторони, так, коли ніхто не мішає, і з іншої сторони, рано утром, як би, все свіже, і очі, і голова, і рука. Вот, и, а просто вечером, допустим, есть такой насыщенность от прожитого дня, и иногда бывает, что эта насыщенность очень такая плотная, приятная, эмоциональная. Свою реакцию представила глядачам и львів'янка Любов Сенчук. Серія полотен «Між двома світами» показує тонку грань між побутовим і духовним існуванням людини. Кожна людина живе в матеріальному світі. Цей побут – це наша повсякденність, це те, чим ми живемо кожен день. Але, окрім того, є інший світ, нематеріальний світ, духовний. Тобто це той світ, до якого не можна доторкнутися, його не можна побачити, але ми його можемо тільки відчувати. З тим світом духовним ми маємо постійний зв'язок. Художні роботи дуже різні – від реалістичної манери зображення до транс-авангарду. Але всіх їх об'єднує емоційна, усвідомлена і відверта реакційність на виклики сьогодення. То, що виставка сучасна, є новинкою для Марс, оскільки предыдущі виставки більше були орієнтовані на класичну живопись. Арт-проект «Марц Unframed 2014» став викликом сучасному глядачеві. Спробує представити різні погляди та концепції на динаміку життя в мегаполісі.